Два місяці тому у Рівному був оголошений конкурс журналістських матеріалів, в яких висвітлюються проблеми, досягнення та будні військовослужбовців Рівненського гарнізону. Засоби масової інформації, які найактивніше долучилися до заходу, були запрошені на Рівненський полігон. Тут журналісти змінили свої мікрофони та диктофони на пістолет Макарова, автомат Калашнікова, кулемет та снайперську гвинтівку. Досягнення у журналістській ниві підсумовує один з ініціаторів конкурсу, голова обласного представництва Національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк. Шкода лише, що цей конкурс був так обмежений в часі, бо всього два місяці було в журналістів на створення відповідних матеріалів, але, незважаючи на цю обставину, наші колеги дуже добре попрацювали впродовж цього часу і представили на конкурс чимало своїх робіт. І в минулу п'ятницю відбулося засідання конкурсної комісії, визначили переможців. І в нагороду для наших колег, ну, окрім того, що вони сьогодні будуть відзначені там грамотами, іншими речами, то ми вирішили організувати поїздку на Рівненський службовий центр. А от журналістськими навичками у поводженні зі зброєю були вражені самі військові. Чимало з учасників в минулому приходили строкову військову службу, але жіноча половина делегації зброю в руках тримала вперше. Втім, кожен отримав оцінку, а найкращі були нагороджені почесними грамотами. На заключення цього конкурсу ми передбачили, що саме в таких бойових умовах сьогодні журналістами ми будемо підводити підсумки. А наші бойові друзі, а ми засоби масової інформації так і називаємо, сьогодні прийняли участь у виконанні вправ зі стрілецької зброї, як з пістолета, так і з автомата та інших видів стрілецької зброї. Хочу сказати, що результатом ми задоволені. Навики ті, хто служив, не втратив, а ті, хто вперше тримав зброю, показав доволі пристойний результат. А військових і журналістів спільне одне – захищати вас, шановні телеглядачі. Просто методи у нас різні. Я ж сподіваюся, що автомат ви взяла вперше і в останнє. Спеціально для вас з Рівненського полігону Людмила Солонькіна, Віталій Годилко. Випуск новин.